Сергій Бубка підкорює нову висоту. Він буде боротися за посаду президента Міжнародного олімпійського комітету. Про своє рішення керівник українського НОКу вже повідомив чинному керманичу світового олімпійського руху Жаку Роге. Свої амбіції Бубка пояснює винятково любов'ю до спорту. Легендарний спортсмен навіть погодився віддавати на благодійність свою зарплату. Якщо омріяна посада все-таки дістанеться йому. Спорт у мене в крові, в моїх генах. Велику роль також відіграє мій олімпійський досвід. Моя пристрасть та енергія є хорошим підґрунтям для роботи з членами Міжнародного олімпійського комітету. На крісло президента МОК претендує чимало кандидатів. Суперниками Сергія Бубки стануть представники Німеччини, Сингапуру, Швейцарії, Тайваню і Пуерто-Рико. Вибори відбудуться у вересні в аргентинській столиці Буенос-Айресі.